Карл Бріньяр живе в Рейк'явіку. Він аутист і завжди боявся спілкуватися з людьми. Хлопчик волів проводити вільний час із конструкторами, а не з однолітками. У 10 років він зібрав найбільшу у світі копію «Титаніка» з «Лего». Ця шалена ідея виникла у Карла після поїздки до парку «Леголенд». Дідусь-інженер розрахував, скільки частин конструктора знадобиться онукові, а рідні й друзі зібрали на них гроші. Іграшковий «Титанік» завдовжки 8 метрів і заулишки 1,5 метри. На його монтаж пішло 56 тисяч деталей і 700 годин. Нині Карлу 15. Він побував зі своїм кораблем на виставках у всьому світі і навчився вільно спілкуватися з людьми. Мрії допомагають нам стати кращими.